друзі, попсувся сьогодні мій телевізор. Немає підсвітки. Включаю його. Індикатор світить. Включаю його. Засвітився зеленим. А нема нічого. Беремо ліхтарик. Бачимо. Тут все є. Ось свічу. А кольору нема ніякого. Зараз я попробую ось так якось поставити, щоб видно було. І візьму пультик. Ось. Візьмемо таку якось його. Ось так. Щоб видно було. Візьмемо пультик і нажимаємо вийти, типа ус. Не виходить навіть. Не хочу виходити навіть з того меню. Ось так, друзі. Ось така поломка. Будемо ремонтувати. Ось, друзі, розібрано вже. Шлейф йде. Ось так. Все. Тут для себе знімаю, щоб потім знати, як забрати. Тут на колонки. Цього чорно з білим йде з лівої, цього з правої сторони. Тут шлейф на відео. Так, плата знята. Залишилася тільки плата сама екрана. Ось так. Ось така плата. Все робило і згасло. І включити вже не показує. Ось так то. Де то воно? Ще не годин, бо воно приклеєно. Ось так віддер. Не знаю, чи щось буде видно, чи ні. Так, далі розбираємо. Так, ось, друзі, матриця. Ось матриця, як бачимо. Там контролер.
причина. Сам контролер. І зараз покажу. І ось, як бачимо, самі ці треба зараз їх якось повідчіпати. Не знаю, як вони себе відчіпають чи тут. Зараз будемо якось їх відчіпати. Відражателі. Так, друзі, все знято. Провірив всі світодіоди, всі робочі, тільки на один ось цей. Обірвав його, як бачите. Не знаю, як його зараз на клей поставити. Такого світодіода я не маю. Вони 5 вольтові. Зараз я навіть попробую вам показати десь ось на цим напевно, що. Так. Якщо мені так вийде, то я вам покажу одною рукою. Ось. Бачимо світи. 5,28 вольт. Вони. Не знаю, як то мені його зараз так зменшити, щоб вольтаж пішов менший. Так, зараз я спробую ще один показати. Ось. Скільки там? 5,12. 5 вольтові світодіоди. Я таких маленьких, друзі, не маю навіть, чесно сказати, 5 вольтових. Щоб щось впаяти сюди. Щоб щось впаяти. Один згорений світодіод. Ну то як один згорить, то вони і решта будуть горіли. Але покажу ще маркировку їхню, ленти самої. Так, опа. Так, де то воно? Ось. Сама маркировка. Така. І ось тут. Ось так. Ось так ми зробимо. Так, друзі, ось така маркировка їхня. Так, феном пробував прогрівати, не допомагає, друзі. То хіба його взяти, закрутити і все. Або припаяти світодіод любий. Але світодіод, походу, що згорить простий. Він там 3-вольтовий. Думаю, що він згорить, напевно, що. Треба щось 5-вольтове, щоб доки воно не садило. І зменшити. На платі треба буде резистор один зняти, щоб не садило наразі хоча б. А ленти я закажу з часом і поставиться. Друзі, знайшов тут, але вони 8-вольтові, походу, що можливо 7-вольтові. Ось такі світодіоди знайшов. Тут ще один десь був. Ось він, я перевіряв.
Зараз я його буду впаювати туди. Ленту я знімати не буду. Попробую феном легенько його впаяти. І так, друзі, впаяв. Мусив відривати ленту, бо так я б інакше його не впаяв. Ось так впаяно, але ще не причіплено. Розсіватель ще не причіплений. Ось так він впаяний. Трошечки ленту перегрів, але все працює. Все робить. Так, зараз я ще думаю, як його приклеїти. Так, щоб він не відклеїла часом. Чи взяти його на цей клей приклеїти, чи що, на гумовий. Мені тут був приклеєна лента на ньому. Лента і на ньому і приклеєна, друзі. Зараз я хочу... О, вона є. Ось видите. А на білому такому. У мене такий... У мене такий клей, а тут такий білий. Зараз я пробую. Може його на цей приклеїти і поставлю, хай підсохне. Може буде триматися. Може не відклеїться, думаю. Ну, але то, що кажу, що він 8 вольтовий. А тут 5 вольт треба. На 3 вольта більше. Ну, можливо, буде трошки слабше світити. Буде плямка, але що зроблю? Нічого не зроблю. І так, друзі, зробив телевізор. Дзвонив до друга, Сергій Нівєров. Привіт йому. Велика подяка, що порадив, які саме резистори цей. Ось ці резистори зараз ось такого зробимо. Ось так. Ось цих два резистори, я їх припідняв, як бачите. Ці два резистори припідняті. Опа, фокус. Так, зараз фокус з'явиться. Їх припідняв, поставив світлодіод на 8 вольт. Тут вони йдуть 6 вольтові, поставив на 8 і зменшив йому токи. Як бачите, два резистори припідняті. Телевізор. Зараз я вам покажу далі модель. Ось така. Зараз тут пише на коробці внутрі. Ось така. Там матриця є яка. Тут на самим від екрану ось так пише. Зараз, друзі, я попробую вам перевернути, щоб нормально. Так, де то воно є. Ось так. Так, зараз я знімлю коробку, ось цю вверх скручу і туди ще колоночки ось зараз вчіплю. І вбачайте за таку якість. Вона вже смеркається, як бачите, на вулиці. Тут світло слабеньке. І здіну і зараз включуся далі. Покажу, як працює. Так, друзі, влучив його. Так, беремо вилку, запихаємо її. Так, є, запхали. Індикатор засвітився внизу ось. Так, включаємо його. Так, акає. Якийсь мусорець є на екрані. На білому фоні видно файно.
білому фоні файно все видно. Так. Зараз запуститься. Так, є, запустився. Тепер, друзі, нажимаємо ось пульт такий, його оригінальний. Тепер нажимаємо. Так, ехід. Так, тут телевізор включився Т2. В ньому є. Так. Так, є. Тепер вибираємо YouTube. Так, YouTube. Зараз запуститься YouTube у нас. Так, тепер вибираємо мій канал. Так. Так, мій канал вибираємо. Так. Зараз буде. Так, Сергій Невєров. Це його канал. Підписуємося на нього. Так, і вибираємо, чи я пропустив свій канал. Ні. Так, вибираємо свій канал, вибираємо останнє відео. Так, ось. Дивимось, все працює. А бачу? Оце ти починаєш. Так, що ти таке робиш? Так, тут, друзі, скутера я розгружав. Теж вдруге, можна сказати. Попросив мене допомогти розгрузити. 220 скутерів, друзі. Це немало. Один контейнер. Це не ця фура, що є зараз на відео. Ця фура від'їхала. Я знімав, як вони розгружали, але це відео я замість плею нажав паузу. І відео не зняло. Це всі скутера. Ось такий кусочок відео, друзі. Так що дякую Сергію Невєрову, що він мені допоміг зменшити вольтаж, силу току йому. І цей самий світодіод, що я пробував, що він на ньому мені горів. Такий самий, і ось зараз в даний час показую 6 вольтовий. Ось так, друзі. Все. Та майорять жовто-блакитні прапори. А все хорошо. Хлопчики. Да все хорошо. Чернігів. Доброго дня, друзі, ми з України. Дивіться, сьогодні 17 числа. Дивіться, яка погода. 17 квітня. Ось така погода в нас. Такий сніжок впав. Трохи так ніби град щось. Щось похоже на град.
така хмарка. Так що, друзі, все. Кусочок таке відео вам зняв. Пока.